ранку наш ефір триває. Ми зустрічаємо у студії наших гостей, розпочинаємо марафон спілкування, власне. Залюбки розкажемо вам про цікаві благодійні проекти, корисні проекти. В яких, до речі, можна взяти участь. До чого ми будемо вас спонукати, шановні друзі. Ну, а зараз варто представити наших гостей. Так, це Людмила Іващенко, голова благодійного фонду «Зернятко», Регіна Остапенко, юрист цього благодійного фонду, і Євгенія Яворенко, помічник голови благодійної організації «Благодійний фонд «Зернятко». І всі ці три чарівні красуні – це мами діток аутистів. Ну, взагалі, благодійний фонд «Зернятко», він же саме і займається дітками-аутистами, так? Ми вітаємо вас. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, і відразу, як то кажуть, у бій. Да. Давайте розкажіть нам, будь ласка, про проекти, які ви маєте і хочете реалізувати. Доброго ранку всім. Мене звати Людмила Іващенко, і перш ніж я розповім за проекти, я хочу розповісти, чому саме і для чого вони будуть реалізовані. Давайте. Я мама чудової дівчинки, моєї доньки аутизм. І вона саме змінила мене, і разом з нею ми змінюємо цей світ на краще. І коли я спіткнулася з цією особливістю, я зрозуміла, що наскільки мало інформації, наскільки суспільство не готове приймати особливих дітей, що я подумала і зрозуміла, що потрібно саме працювати над цим і допомогти дітям з особливими потребами жити повноцінним життям. І для цього саме був створений в 16-му році, в квітні місяці, благодійна організація була створена «Зернятко», де ми працюємо і допомагаємо сім'ям з аутизмом, де дітки виховуються, і працюємо саме, інформуємо суспільство про дітей з особливими потребами. І багато чого зроблено вже за ці пару років, які ми працюємо. Проведена робота, зроблені два великі проекти. Це літні табори для таких діток, тому що це була п'ята зміна, перший раз у Полтавській області, де приймали участь діти як Полтави, так і Полтавської області. Проведені різні заходи, тобто і йде велика інформаційна робота саме суспільству. Тому що діти, вони, аутисти, вони звичайні діти, але вони трошки по-іншому розвиваються. І для того, щоб вони повноцінно жили, працювали, любили, творили, їм треба більше допомогти. Тому багато читаючи, багато знайомлюся з іншими людьми, які працюють в такій сфері. І саме головне для мене те, що з тими працювати і спілкуватися з людьми, які мають результати по роботі з дітками з аутизмом. І тому була така ідея, виникла, створити центр розвитку і реабілітації дітей-аутистів, якого в Полтаві ще немає, який буде кращим, ну найкращим, де буде саме колосальна робота проводитися з дітьми і підготовка до справжньої інклюзії. І дізнавшись, що в місті проходить така програма бюджет участі, ми з колегами вирішили прийняти участь. І написали два проекти по допомозі дітям з аутизмом. Перший проект – це номер 39, це Центр розвитку і реабілітації дітей-аутистів. У нас є приміщення, яке ми взяли в оренду міста, і саме хочемо його зробити повноцінним, реалізувати, зробити там ремонт гарний і саме наповнити його всім необхідним для роботи і розвитку таких діток. А інший проект – це інклюзивний майданчик, який буде поряд, але він стосується всіх діток з особливими освітніми потребами. Тому от ми працюємо і хочемо розповісти про таких дітей і для того, щоб реалізувався цей проект, треба відповідно за нього проголосувати. Наскільки я знаю, схему бюджету участі, так? От Регіна хотіла щось додати, я бачу. Так, доброго ранку. Я хочу додати, що це дуже важливий проєкт. Це проєкт, який планується створити, і нема аналогів, на жаль, дуже, на сьогоднішній день в місті Полтаві. Всі центри реабілітації, які існують, вони є виключно для всіх дітей з різними особливостями, з різними видами інвалідності.
Тому дуже важливо проголосувати за цей проєкт, дуже важливо підтримувати фонд в цьому. Мам дуже важливо підтримати, тому що тільки мами знають, як найкраще. Вони вивчають інформацію, вивчають досвід інших держав. І нічого не треба вигадувати, все вже розвивається в інших державах, і просто треба вміло цей досвід перейняти. Скажіть, а подібний проєкт є реалізація в інших містах України? Ну, мається на увазі, да, щодо майданчику, щодо реабілітаційного центру. Так, існують і майданчики, і реабілітаційні центри, і ці центри створюють саме з матері, батьки таких діток. І вони створюють фонди відповідні, вони створюють організації, дитячі садки, які допомагають таким діткам розвиватися. Тому дисбаланс розвитку є в таких дітках. І зовні вони звичайні дітки, а коли люди помічають відмінності тих діток, то вони не знають, як до цього ставитися. Ну, і треба навчити суспільство приймати, тому що ці дітки, вони не в змозі сприймати цей світ так, як ми з вами, і розвиватися, як всі нормотипові дітки. На законодавчому рівні все вже прийнято, інклюзія на вустах, але мало хто розуміє. І моє велике бажання, щоб саме починати з лікарів. Щоб лікарі навчилися на ранній стадії діагностувати. На жаль, в Україні діагностують цей стан в 5 років, в 6 років. А чому? Тому що, скажімо, за давайте психіатрів... Давайте казати правду, давайте, чому б ні? Давайте. Психіатри Полтави, вони не ставлять цього діагнозу. Тобто їм більшість, заборонено, чи що це робити? Ми не знаємо. Тому я на своєму прикладі розкажу. Коли так. Я звертаюсь до лікарів, то вони кажуть, що все добре, є затримка розвитку, але дитина не має аутизму. Він нормальний, все буде добре. А коли ми поїхали до професорів, і вони подивилися, кажуть, так, є розлад. Скільки років вашому хлопчику? 3 роки, 3 місяці. Да. І тому дуже страшно, що інші батьки, вони думають, пішли до лікарів, і думають, чекаємо 3 роки, дитина розбалакається, дитина буде розмовляти, все буде добре. Але втрачається час, дуже важливий час. І, на жаль, нема куди піти з цими дітками. В звичайний садочок вихователі, вони не готові сприймати. Вони не знають, що робити. Тому іноді з такими дітками можуть розібратися. І тому, ми дуже вдячні ініціативній мамі Людмилі, яка створила фонд, яка з'єднала інших мам, інших батьків. І з зусиллям цього ми зробимо так, щоб всі почули про цю проблему, щоб ми починали з лікарів, щоб ми починали з педагогів, яких би сприймали, яких би навчили. Їх просто треба навчити, діагностувати, навчити навчати таких дітей. Це дуже важливо, і ми сподіваємося, що з Полтави почнеться такий розвиток, прогресивний, я скажу, розвиток фонду, розвиток і центру реабілітації, і майданчик. У мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, зараз об'єднуєте саме мам, батьків дітей з аутизмом полтавських, обласного центру, чи все-таки область також охоплюєте? Охоплюємо обласних, обласних батьків з усієї області, тому що таких дітей дуже багато, і з кожним роком їх стає все більше і більше, але коли я починала, я думала, я така одна. І коли я почала цим займатися, почала виходити, розповідати, не боятися цього, і то я зрозуміла, що до мене почало багато звертатися мам, які сиділи в тіні, які боялися осуду, боялися чогось неоднозначного. От я до чого веду, що зараз нас дивляться, можливо, зараз батьки, які мають дітей аутистів, які не знають, як вирішити цю проблему. Вони тримають цю проблему у собі. Не знають, до кого звернутися. Так, до кого звернутися. От знову ж таки, благодійний фонд «Зернятко». Як можна звернутися? От зараз ви можете приєднатися до вашої команди, щоб ви могли допомогти. Звичайно, ми працюємо і дуже будемо раді і батькам, які звертаються до нас, які мають діток з особливими потребами. Разом ми зробимо багато для цього, для наших дітей. Разом нас більше почують. Нас можна знайти
у другій школі, яка знаходиться на вулиці Кукоби, 10, міста Полтава. Ми є на Фейсбук, де ми активно там працюємо. І також по номеру телефона 066-436-7132. Давайте ще раз повторимо цей телефон, щоб всі встигли записати. 066-436-7132. Що я хочу сказати, що саме тут наш такий колектив справжній такий, це ініціативний. І от вік наших діток, він відрізняється. Тобто моїй доньки 6 років, Регіниному синочку 3 рочки, так, а Євгенії Алісі 8 років. 8. У кожної є своя історія за плечима, власне, ці проблеми вас об'єднали. Так, і знаєте, коли ти робиш, коли ти бачиш результати, і коли всі говорять, що нічого не вийде, що це безнадійні діти. Ну, це завжди в нашій країні. І ти так, це да. бачиш, і ти це робиш, і ти якби готовий гори звернути, і ти своєю такою любов'ю і такою щирістю, і я розумію, бачу, що скільки людей добрих, хороших, які чують, які розуміють. Тому що дуже важко зрозуміти, коли ти не відчуваєш. Але коли ти можеш донести до людини, і тебе, ну, розумію, це дуже важливо, тому що я вважаю, що всі люди повинні бути щасливими, незважаючи ні на що. Так, Євгенія, як ви приєдналися до Зернятка? Ой, ми зустрілися з Людою, коли вона організовувала благодійний концерт для організації, власне, першого табору інклюзивного. І це минулого року, здається. Це минулого року, так, так. Просто, я здається, от в ефірі про це говорили, так, я згадаю. Так, минулого року, і я зацікавилась цим фондом, тому що в мене моя дівчинка також була, ну зараз справи пішли краще, але були також дуже погано через брак кваліфікації лікарів, брак кваліфікації педагогів. І цей фонд допоміг моїй дитині спілкуватися з дітьми. Табір, де вона могла, змогла займатися іпотерапією і також спілкуватися з іншими дітьми на рівні. Тобто з нею не робили такої особливої дитини, до якої треба відносити, знаєте, як до кришталевої вази. Її сприймали як звичайну людину. Таким дітям це дуже допомагає, дуже, коли вони спілкуються на рівні. Потім був інший табір, уже другий організований. І також ці табори допомагають не тільки дітям, але й батькам. Батьки забувають про те, що в них є така проблема, вони можуть спілкуватися, їм нікому нічого не потрібно пояснювати зайвий раз. І це допомагає відпустити все це і долати всі ці вершини надалі. Зараз вас багато, Людмило, скажіть, будь ласка. У благодійному фонді «Зернятко» на даний момент налічується до 70 батьків. Це батьки як Полтави, так і Полтавської області. Разом ми спілкуємося, обговорюємо, міняємося інформацією, дружимо, якби віримо, допомагаємо один одному. І річ в тім, що зараз, на даний момент, поки в нас немає центру розвитку реабілітації, ми орендуємо приміщення, де проводимо корекційні заняття, де навчаємо спеціалістів, де разом з ними навчаємо наших дітей. Ну і тому це не всім батькам посильно саме займатися в орендованому приміщенні, звісно, тому так. що дуже багато для цих дітей для розвитку потрібно. Тому такий шанс з'явився, де якби ми працюємо, віримо в краще і віримо, що ми обов'язково реалізуємо ці проекти. У Фейсбуці можна знайти, я так розумію, посилання, так, на голосування бюджету участі щодо проекту номер 39, так? От, і 23. Це інклюзивний майданчик, так. У Фейсбуці можна також знайти сторінку благодійного фонду «Зернятко», сторінку Людмили Іващенко, так розумію. Так. Звернутися за А можна проголосувати в бібліотеках міста, кому не зручно проголосувати в інтернеті, можна проголосувати в бібліотеці. Там є список проголосування в інтернеті. Є список, так. Угу. Тобто в усіх дорослих бібліотеках, так? Ну, мається на увазі, так? Так, міських. Міських бібліотеках, так? Так. Шановні друзі, до вас звертаємося, до всіх, будь ласка, проголосуйте за проекти, зокрема, реабілітаційний центр для дітей-аутистів, для майданчик, інклюзивний майданчик, який хочуть створити от саме організатори благодійного фонду «Зернятко». Знову ж таки, нагадаю, в бібліотеках міста Полтави. Також у соціальній мережі Facebook знаходьте, будь ласка, благодійний фонд «Зернятко». Знайдіть відповідний проект, проголосуйте, віддайте свій голос, цей проект має бути реалізований. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо дійсно звернути гори. Бажаємо вам успіхів.
Дякую. Здоров'я, дякую. Все буде гаразд. Дякую. Ми нагадаємо, що у нас в гостях були голова благодійної організації «Благодійний фонд «Зернятко» Людмила Іващенко, також юрист та помічник голови благодійного фонду «Зернятко» Регіна Остапенко та Євгенія Яворенко. Хай щастить вам. Дуже дякую. До наступних зустрічей. Я сподіваюся, що найближчим часом все ж таки всі ваші мрії збудуться.